Образцовый пример для общеобразовательных учебных учреждений. Заместитель министра образования и науки Украины Вера Рогова в ходе рабочего визита ознакомилась с работой Международной академической школы «Одесса» и отметила, что комплекс соответствует всем пунктам президентской программы о доступном, качественном и безбарьерном образовании. До этого замминистра побывала в Одесской юридической академии и отметила, что вуз заслуженно лидирует в образовательных рейтингах. Вскоре на базе университета начнет свою работу Центр для подготовки учителей новой украинской школы. Вера Рогова уверена, педагоги, прошедшие подготовку в стенах юракадемии, получат достойную практику в школе будущего. Подробнее о насыщенном визите почетной гости в сюжете репортера. Национальный университет Одесская юридическая академия и Международная академическая школа «Одесса» вновь принимают высоких гостей. В ходе своего рабочего визита с деятельностью престижных учебных заведений ознакомилась заместитель министра образования и науки Украины Вера Рогова. Напомню, это уже третий за последний месяц визит представительных делегаций в Одесскую юракадемию и школу будущего. Ранее в июле образовательное учреждение посетили министр образования и науки Украины Сергей Шкарлет, глава подкомитета по вопросам высшего образования Комитета Верховного Рады Украины по вопросам образования, науки и инноваций, народный депутат Украины Юлия Гришина, а также народный депутат Украины Владлен Неклюдов. Поскольку Вера Рогова отвечает в министерстве за вопросы школьного и дошкольного образования, то в первую очередь ее заинтересовала подготовка кадров для новой украинской школы. С недавних пор педагогов начали готовить на базе факультета гражданской и хозяйственной юстиции Национального университета Одесская юридическая академия. В першу чергу перед тим, як відвідати саму інфраструктуру і матеріально-технічну базу, я познайомилася з унікальними людьми, і вони з нами зараз поруч. Це завідуючі кафедрами, це завідуючі відділеннями. І сьогодні дуже приємно, що в структурі юридичної академії, яка знана і славиться на всю Україну, у нас є і такий факультет, як педагогіка. І я радію з того, що сьогодні ми зможемо готувати в таких хороших умовах і з такими педагогічними кадрами, як зараз знаходяться в нашій академії. Саме педагоги в сучасності, тому що для нової української школи нам дійсно потрібні сучасні вчителі. І ви знаете, ви йдете много з часом. Заместитель министра образования и науки Украины ознакомилась с условиями, в которых будут готовить педагогов для сферы среднего образования. Вера Рогова высоко оценила материально-техническую базу юракадемии и возможности для обучения молодых преподавателей. Отмечу, что в стенах вуза будет реализована программа, инициированная министром образования и науки Украины Сергеем Шкарлетом. Місяць назад міністр освіти Сергій Шкарлет запропонував дуже цікаву модель в реформі нової української школи – це національний освітній технопарк з підвищення якості освіти. Він включає в собі всього-навсього чотири величезних таких пріоритети. І перший із них, ви знаєте, який? Це еліту має готувати еліта. І на превеликий жаль так сталося, що ми нібито і в реформі, але певний час не готували сучасного вчителя до цієї реформи і до роботи в новій українській школі. І от ми сьогодні домовилися про те, що саме на базі нашої академії ми зможемо сьогодні готувати педагогів до нової української школи. І перше наше заняття буде проходити саме в нашій академії для тих абітурієнтів, які стануть нашими студентами. І ми з ними будемо спілкуватися вже для того, щоб вони були дійсно фаховими, готувалися до фахового професійного росту підготовки як вчителя себе професійно в сучасних умовах. В Одесской юракадемии заместитель министра образования и науки Украины впервые, а потому с удовольствием посетила экскурсию по вузу. Самая большая в Украине студенческая научная библиотека, музей редкой книги, уютные аудитории. Гостья была приятно поражена увиденным, хотя о мощностях и возможностях Одесской юридической академии знает не понаслышке. Вера Рогова неоднократно бывала в структурном подразделении Одесской юридической академии в Киевском институте интеллектуальной собственности и права. Сергій Васильович Ківалов – це унікальний фахівець, який зміг створити свою команду професіоналів. І, мабуть, і не даремно ця академія має такі результати. І інститут, який знаходиться в Києві, як структурний підрозділ інтелектуальної власності, який також буде давати для держави хороших фахівців, це є все-таки, мабуть, великим прогресивним ідеям саме керівнику цього закладу Сергію Васильовичу. Я коли була директором департаменту в Київській області, я постійно водила своїх випускників Інституту інтелектуальної власності, тому що Одеська академія знаходилась від нас дуже далеко. Я буду постійно радити нашим абітурієнтам навчати в таких класнючих закладах, як наша юридична академія Одеська.
Затем заместитель министра образования и науки Украины отправилась в Международную академическую школу «Одесса». Учитывая, что Вера Рогова в министерстве курирует именно направление школьного и дошкольного образования, ознакомиться с работой молодого, но уже известного учебного заведения было для чиновницы весьма полезно с профессиональной точки зрения. Впечатления заместителя министра превзошли все ожидания. Одесса город образования и науки. Но все образование начинается, конечно, со школы. И вот для нас сегодня событие, что заместитель министра образования и науки Украины Рогова Вера Борисовна, она посетила сегодня школу. Она непосредственно отвечает за дошкольное образование, школьное образование. И она имеет хорошее видение школы будущего. Она специально отложила все свои дела, приехала посмотреть нашу школу. Ви знаєте, я заступник міністра, якраз яка відповідає за загальну середню освіту. І я сьогодні була приємно вражена саме цією школою, інфраструктурою школи, структурою школи, планами на майбутнє наших колег, тому що я мала можливість поспілкуватися і побачити, що буде в майбутньому в цій школі. Це справді сучасна школа, нова українська школа, яка передбачає в собі школу повного дня, де діти в першу половину дня, відповідно до нашого державного стандарту, і зробили собі дуже цікаву модельну таку програму, де будуть задовольняти потреби наших дітей для того, щоб вони в нас були успішні, щасливі і щоб ця освіта була дійсно якісною. Особенно представитель Министерства образования и науки Украины отметила многофункциональность школы. Сюда дети приходят не только получать знания по сугубо школьной программе. После окончания уроков жизнь учеников в школе продолжается и поражает разнообразием. Международная академическая школа – это качественное, доступное, безопасное, безбарьерное образование уже сегодня, а не в абстрактном будущем. Поряд із тим, що це школа повного дня, де працює 20 видів спорту, де сьогодні мистецтво панує, де сьогодні кожен кабінет у нас оснащений сучасним обладнанням, інтерактивним обладнанням. Поряд з цим є великі плани на білінгвіальне навчання в школі третього ступеня, де буде вивчатися природнича математична освіта як українською, так і англійською мовою. Поряд з цим сьогодні тут розвиватиметься, ви знаєте, є програма президента України «Здорова Україна», так от ця школа сьогодні є здоровою школою, бо в ній є всі 8 компонентів, які запропоновані в здоровій Україні. Це і якісне шкільне харчування. Ми сьогодні відвідали шикарніший зал для приймання їжі. Ми сьогодні бачили шикарний харчоблок з сучасним обладнанням, який дозволить виконувати нам сучасні норми харчування. Ми сьогодні з вами побачили безбар'єрність. Це та національна програма, схвалена указом президента України. Саме національна стратегія по безбар'єрності. Ви знаєте, що опікується нею дружина президента Олена Зеленська. Саме і цей напрям у нас тут є. Образовательный комплекс полностью отвечает программе президента «Здоровая школа». Универсальный спортивный игровой зал, спорткомплекс на свежем воздухе, а главное – два бассейна для детей разных возрастов, способствуют воспитанию здоровой и физически активной молодежи. Я бачила по одному басейну, по два ще не бачила, але сьогодні була приємно вражена, тому що тут є вікові категорії враховані, як для маленьких дітей, так і для старших дітей. І поряд з цим тут дійсно можна займатися спортом професійним для тих дітей, які будуть займатися лише спортом. Я вже сказала, що 20 видів спорту. І все ж таки, це все ж таки проєкт президента України «Здорова Україна», де ми говоримо про ті басейни, які мають бути у спортивних ліцеях. На превеликий жаль, сьогодні ще не в усіх вони є, але сподіваємося, що реалізацією цієї програми ми матимемо і в інших закладах. А сьогодні цей заклад унікальний, він має два таких басейна. І основна мета, я думаю, цієї школи, коли її будували, я хочу подякувати автору цієї школи, тому що це буде авторська школа дійсно із хорошими ідеями, з хорошим надбанням і з хорошим результатом. Ми маємо подякувати, побажати вам успіху у реалізації цих проєктів і сподіваємося, що в цій школі будуть діти обов'язково щасливі і успішні. На якому би етапі будівництва школи не знаходилось, ми завжди говорили, що це школа будущего. Школа будущего должна отвечать всем современным требованиям. А это и бассейн, а у нас их два. Это спортивный комплекс, а у нас их три спортивных комплекса. Спортивный зал, летние две спортивные площадки для занятия спортом. А у нас кафе школьное, которое является лучшим. Качество питания, качество образования, хотя нам только один год. И вот с 1 сентября начнутся занятия, мы переходим на
второй год жизни и деятельности нашей школы. И я, знаете, благодарен всем, кто непосредственно принимал участие в строительстве школы, поддерживал строительство этой школы. Я благодарен в первую очередь родителям, которые поверили в школу будущего и привели своих детей к нам для того, чтобы они получили хорошие знания. Как и каждое успешное учебное заведение, школа будущего не стоит на месте. Вводятся новые дисциплины. В частности, уже сегодня огромное внимание уделяется изучению иностранных языков. Команду преподавателей пополняют только квалифицированные подготовленные кадры, которые досконально знают призвание и профессию педагога. К слову, учителя, которые пройдут подготовку на базе Центра педагогики, смогут пройти практику, в том числе и в школе будущего. Мы подготовили преподавателей уже, которые будут давать здесь разные языки. Это и английский, немецкий, французский, испанский, арабский, китайский. Но с этого года они будут изучать еще, тот, кто пожелает, японский язык. Ни в одной школе в Одессе, насколько мне известно, не изучают еще японский язык. Это очень важно. Мы пригласили преподавателей сюда, педагогов з Японії. Сьогодні наша академія юридична має в структурі, я вже говорила, педагогіку, і де ці вчителі будуть проходити практику саме на базі цього закладу. І я думаю, ці вчителі будуть дійсно успішними, тому що вони зможуть доторкнутися до всіх інноваційних технологій, до реалізації найцікавіших проєктів, які є в нашій країні, і зможуть навчати наших талановитих дітей і мати ті здобутки, які будуть важливі для кожної нашої дитини, щоб вона була успішна і щаслива. В министерстве убеждены, подобные учебные заведения должны получить поддержку как центральной власти, так и местных органов самоуправления. Лучшие инвестиции – это инвестиции в наших детей, инвестиции в будущее. Только совместными усилиями удастся вернуть уровень школьного образования на прежние высоты. Если дети будут учиться в комфортных условиях, а учебные заведения будут обеспечены всем необходимым, в том числе надежной системой безопасности, пандусами для маломобильных групп, местами для образовательного досуга, тогда и не будет проблем с ЗНО и поступлением в вузы. Я считаю, что то, что мы сегодня сделали, и школа пользуется авторитетом, ее знают все, знают и в Киеве, знают и в Одессе, в других городах, это важно. Мы же в Украине построили, в Одессе построили школу. Я думаю, что, знаете, це на покоління. Така школа – це на покоління. Тому небагато так можна сьогодні віднайти таких авторів, таких шкіл. І ми сьогодні дуже повертаємо всіх у державно-приватне партнерство. Те саме приватники допомагають нам розвивати отаку мережу наших закладів освіти. Сьогодні не так багато таких закладів, але спасибі як таким людям, як Сергію Васильовичу, що вони дбають про розвиток освіти, про наших дітей. Людина, яка розуміється в освіті, яка любить освіту, яка любить людей, от така людина може побудувати таку школу. Це от дуже коротко, але маю вам сказати, це та людина, яку хоче, щоб освіта в Україні була найкращою і в майбутньому, щоб ми могли дійсно мати таке, знаєте, здорове, успішне покоління наших дітей. За год работы Международная академическая школа «Одесса» получила признание не только у своих учеников и их родителей. Учреждение высоко оценили в Министерстве образования и науки Украины и в профильном парламентском комитете, назвав школу примером для всех общеобразовательных заведений страны. Такой статус руководства образовательного комплекса обязывает к постоянному движению и прогрессу. Впрочем, здесь и не знают, что такое останавливаться на достигнутом.